Вітаю усіх, з вами я, Надія Васіна, та Надя Васіна Шоу. Велика подяка нашим захисникам за все те, що вони роблять. І якраз сьогодні у мене на телефонному зв'язку Віталій Пискун, головний сержант 25-ї окремої повітрядесантної Січеславської бригади. Головний сержант. І можу сказати з честю, що ми вже давно знайомі і зараз бачимося по вайберу, що вже теж непогано. Привіт тобі. Привіт, студія, привіт, Надя. Дякую, радий бачити. Дякую, що вийшли на зв'язочок, що знаходите на нас часок трошки. Слухай, це дякую, що ви знаходите часок для нас. І мені честь від нас, від всіх українців, привітати вас з вашим святом. 21 листопада відзначають День десантно-штурмових військ Збройних сил України. І нагадаю, що це свято встановлено указом президента від 21 листопада 2017 року. Так що вітаємо вас. Ви наші геройчики, захисники. Хотілося б, щоб ви відсвяткували, і ми всі разом реально відсвяткували, але скоро буде це. Дякуємо, дякуємо за привітання. Да, саме в цей час там проводились нагородження особового складу. Відзначаємо сьогоднішній день. І я, і командир військової частини завжди також так позитивно налаштовані. То вітаючи свій особовий склад, завжди кажемо, що у нас наступний день дешеве, будемо святкувати в ППД, а вечором в кругу в колі сім'ї. То настраюємо на позитив. Так, про волонтерів не забувайте, ми теж любимо святкувати, у вас смачно завжди. Завжди раді вас бачити. Ви ж вже, як кажуть, в колі нашої сім'ї. Я хочу, до речі, зазначити, що у вас постійно дуже смачно. Ти приїжджаєш? І тебе нагодовують чимось таким смачненьким, як от реально вдома. Я думаю, боже, такі умови складні, а тим не менш, все свіженьке, все вкусненьке, все тепленьке. Так що це показник того, що як ваша бригада працює, що це не просто війна війною, а це комфорт, уют і ваш ще мерч. Мерч. От ти зараз такі в кофтинці сидиш, і в мене її немає. Я думаю, як так? Це новенькі тільки замовили. Ну, на жаль, по вайберу я переслати ніяк не можу, тому запрошую вже на реальну зустріч, щоб обов'язково поділимося. Ну, з приводу мерчу, я тобі скажу, я настільки вам вдячна, кожен раз щось там маленьке вам передаю, щось організовую, і хопа, мені купа подарунків приїжджає. Худі, кепочки, штанішки, годинники, ручки, пахучки в машину. Ну, там, коротше, перераховувати, не перераховувати. Дуже класно, я всім цим користуюсь, так що дякую, молодці, знаєш, це таке, ну, такі показники. Стараємося, так. Да. Щоб ви розуміли, це ж ми не тільки там для гостей, для якихось поважних там посадових осіб, які там приїжджають до нас. Це робиться навіть для простого особового складу, для простого солдата, щоб він розумів, що він попав не просто там в Збройні Сили і в якась там військова частина, а що він попав, ну, чим десантно-штурмові війська, чим відрізняються. От, нашій, наприклад, частині ми, ну, як друг до друга, як брати відносимося. Тобто солдат повинен розуміти, що він попав в якусь сім'ю, а в сім'ї, да, є свої якісь мерчі, є свій якийсь імідж. І всі ці речі, які ми робимо, да, там, символікою ДШВ, символікою бригади, ми ще стараємося зробити, щоб воно було корисне і в використанні от в повсякденному. То ті ж самі, да, кофти, ті ж самі якісь запальнички, термоса, там, кружки, тобто, ну, щоб все, щоб не просто так, що і імідж піднімає, і ще й використовується в повсякденному житті досить так корисно. Слухай, ну давай тоді, ти вже почав про бригаду. Розкажи, будь ласка, про вашу бригаду. У вас, ну, ти правильно зазначив, це як сім'я, є якісь то свої традиції, величезна сім'я, величезний колектив. І можеш описати портрет бійця? Я розумію, що це дуже складно, тому що люди взагалі дуже різні, особливо зараз. Але от так плюс-мінус. Хто у вас в бригаді? Якого віку? Ким вони раніше були? Тому що дуже багато мобілізованих. Так, ну почнемо, що 25-та окрема повітряно-десантна Січеславська бригада, да, це ми на початку війни ще отримали почесне найменування, були колись Дніпропетровська, стали Січеславська. Отримували, да, від президента України це почесне найменування.
Бригада досить потужна і трішки навіть входить вона, да, в склад десантно-штурмових військ, але ми єдина повітряно-десантна бригада в Україні. І так скажу, що навіть на цей час це єдина бригада, яка в спроможності десантувати важку техніку з особовим складом, десантувати платформи там з боєприпасами, з, ну, з грузами. А як є, це чим, відбувається? Я кажу, а як це відбувається? Да. Мені просто навіть це складно уявити. Ладно, одна людина десантується, а техніка? Ну, ще до повномасштабної війни ми постійно тренувалися і були готові до такого іменно способу ведення бойових дій. Тобто під нами була закріплена військова частина в Мелітополі, 25-та бригада транспортної авіації. Тобто Іл-76, здоровий літачок, який грузиться дві БМД, грузиться 40 чоловік десанта, і це все одночасно десантується, 4 потоки на поле бою, далі все спішується, екіпажі в техніку і поїхали далі. В цей момент другий літачок уже викидує платформи з боєприпасами, там, з потрібними грузами. Це все також приймається на поле. Ну, бригада була заточена для роботи в тилу противника. На таких от заскочили, як кажуть, наворушили, наколотили, забезпечили якийсь там плацдарм для наступу там других так, піхотних, штурмових бригад. Все, і далі готуємося до виконання наступних завдань. Але в реаліях сучасної війни, в реаліях наявності тих засобів ПВО, які має і противник, та і ми маємо такі засоби, да, що літачки ворожі дуже близько не підпускаємо, то даний вид ведення бойових дій, як на десантування там бойове, ну, трошечки воно не досить небезпечне і малоефективне буде зараз. Тому що тому літачку треба ще кудись туди долетіти. І тому от під час повномасштабної війни, початку повномасштабної війни, даний спосіб не використовується. На початку вони там намагалися, але побачили навіть всі, да, бачили початок війни Гостомель, як кацапи хотіли, да, зайняти аеропорт теж способом десантування, ну, викидування десанту свого, який вони викинули, грубо говоря, як на м'ясо. Їх там розбили, розгромили просто, там, деякі навіть іще в повітрі. Тому в сучасній війні даний спосіб дуже, ну, дуже так відносяться, як кажуть, з опаскою, це дуже небезпечний спосіб. Тому, але ми готові, засоби у нас для цього все є. Під час підготовки бойової на це також акцентується увага, що не сьогодні, завтра, але може поступити таке завдання, і нам треба бути до цього готовими. А можеш, будь ласка, описати портрет бійця? На сьогоднішній день, наскільки я розумію, здебільшого це мобілізовані в вашій бригаді. Хто це? Так, да, все вірно, ти кажеш, мабуть, відсотків на 70 це мобілізовані люди, які раніше в цивільному житті займалися чим угодно, але не зі зброєю в руках. Це там і баристи, і, як кажуть, фермера, трактористи, повара навіть. Були випадки навіть, от зараз мій боєць прийшов, він 10 років в філармонії, там, ігра на скрипки, важчі скрипки ніколи в руки нічого не брав, а зараз уже він штурмує посадки, і все в нього добре виходить. В чому і фішка? Тобто портрет бійця на даний момент, коли він тільки приходить в військову частину, це настільки різногранні люди, і до кожного потрібно, да, якось зі своєї сторони підійти, знайти в ньому якісь, як кажуть, ну, прелісті і його достатки, щоб їх потім на них акцентувати увагу і розвинути їх в нужному руслі вже в тому, якому, яке потрібне для виконання бойового завдання. Слухай, а ось так вони приходять, і яка в них там реакція перша? Тому що знов таки Скрипаль, він раніше стояв на сцені, все красиво, софіти, тут хопа, грязюка, багнюка, і от як люди реагують? Вони на стресі, вони переживають, руки тремтять, чи навпаки якось під час тренувань, підготовок все це крок за кроком зникає? Чи твій командирський перші хоп, і все, да, і страх пропав? Перші дні, коли вони приходять, знаєте, це кошенятка, які вкинуті
глазки сльозяться, ручки трясуться, не знають, що від них, що чекати. І ми первоначально, що ми починаємо, от, це тренувати, як кажуть, їхнє морально-психологічне забезпечення. Це найвищий вид забезпечення, який потрібен для виконання успішного бойового завдання. Тому перш за все ми їх успокоюємо, кажемо, все буде добре, ми тебе все научимо, боятися не треба, ніхто тебе ненавченого нікуди не відправить, там, як люблять нас казати, там, на м'ясо, все вперед-вперед, маруновий берет. Боятись нічого, тому що люди, які приходять, новобранці до нас, які б не були ви професії, у нас в бригаді заложено так, що команда спочатку виявляє його всі сильні сторони. По-друге, вони завжди, ніхто не зразу не йде на поле бою. Проходять місяць базової загальновійськової підготовки в навчальному центрі десантно-штурмових військ. Після місяця цієї підготовки, згідно тої посади, на яку він потрапить, будь-то там він стрілець, там, гранатометник, кулеметник, там, механік-водій БМП, БМД, там, Мардера, він ще поїде на 2-3 тижні фахової підготовки. А потім, коли він вже попаде навіть в частину, він ще буде проходити так звану інтенсивну підготовку при частині на свій полігон, своя група інструкторів, коли ти вже в центрі колектива цього, так називаємо, злагодження, звикання до саме до того колективу, з яким тобі вже дійсно прийдеться воювати, виконувати бойові завдання. І вже от основна роль от у нас в частині, от в оцей момент інтенсивної підготовки, надати йому максимум знань, максимально заспокоїти, що якщо ти будеш все робити вірно, правильно, і зараз, як губочка, впитаєш ті знання, які інструктора з тобою намагаються надати, то все з тобою буде добре, повернешся живим, здоровим і відсвяткуємо перемогу. А ось ще багато іноземців, наскільки я розумію. В чому їх мета? Хто ці люди? Звідки вони приїжджають? І знов-таки, як вони бачать себе у війську? Їм потім вони хочуть там залишатися в країні, отримувати паспорти? Чи це разова акція? Приїхали, повоювали, там отримали зарплатню і поїхали назад? Ну, з іноземцями різні. Різні, так як і з українцями, з іноземцями також приходять різні. Приходять, ну, в основі своїй це з Сполучених Штатів Америки, але є в нас і канадці, і німці, і австралійці, і британці, і словаки, і чехи, і поляки. В нас досить, ми так в бригаді акцентували на це увагу, дали можливість іноземцям, як кажуть, вкласти свій вклад в перемогу цю. Приходить досить багато фахівців, от саме інженерів, приходить фахівців, айтішники, інженери, там саперів приходять багатенько, там, які вже під час там миротворчих місій десь виконували завдання. Тобто є і цивільні люди, які з іноземців приходять, є і військові, які вже десь послужили. Ну, на даний момент, може, хто бачив, ми виставляли відео, до нас прийшла іноземка, громадянка Канади, там вона була командиром взводу танкового «Леопардів». От, прийшла до нас зараз служба навідником танку Т-80-го, вже виїжджає там із закритих позицій, стріляє прямою наводкою. І от по мотивам, так скажу, от, стосовно цієї мешканці Канади, у неї пряма ціль. Я бачу, що я можу принести користь в Україні, вона бачить, що Україна, як кажуть, на правильній стороні в цій війні, і вона все, каже, хоче зробити максимально, щоб для вашої перемоги, і в неї ціль стати офіцером українських збройних сил. Ух ти! Да. Все, вона максимально зараз вчить українську мову. А скільки років? Так, точно кажуть, брехати не буду, але порядка десь біля 30. Боже, фантастичні люди. Молода дівчинка ще, от, але там вогонь в очах. Вона, коли тільки приїхала, звісно, ми там трішку спочатку берегли, іноземці, якось не зразу хочеться там, як у нас раніше була поговорка, з неба в землю і в бій. То трішечки на полігоні ганяли, щоб удостовіритися, що вона вже має якісь навички, ну, щоб не просто так відправити в один кінець. А вона все рвалась, коли я вже в бій, коли я вже в бій.
То все буде, ну коли перший бій, цей вогник в очах, коли ще показали потім стрім із Мавіка, де вона там прямою наводкою чистила посадки від окупантів, то все, це кращий навідник танка на даний момент. Кайф. Багато є хлопців, да, приходять, які айтішники є, які інженери, які досить там розбираються, там і плати паяють, і в них куча інженерних ідей. У нас при частині вже навіть раніше це був такий позаштатний підрозділ, як фіксики називав. Ну і всі методи в частині фіксиками називають, які там ремонтують мавіки, ремонтують там любі види дронів, прошивають їх, самі робили там ці дрони, там накупляли там за своїм ажіотажем цих, там десь волонтери допомогли. 3D-принтеру, печатаємо самі там якісь запчастини там до мавіків і ремонтуємо. То А от багато от іноземців приходять саме на цю тематику. От дуже допомагають їх. якраз, вибач, я тебе перебуваю, якраз до мавіків, БПЛА і не тільки. Ми постійно збираємо всі, ми бачимо, відкриваються збори. Наскільки реально, ну я розумію, це дуже складно сказати, але тим не менш, от, наприклад, один день, скільки від мінімальної до максимальної цифри кількість БПЛА, які можуть бути втрачені, щоб просто розуміти, Да. як наскільки часто треба оновлювати, поповняти і закупляти ці БПЛА і мавіки і все інше. Це таке дуже досить таке пищаче питання, тому що ну постійно потрібно. Ну так скажу, мавіки, тобто ми розділяємо БПЛА, да, це засоби розвідки, це ударні БПЛА, типу FPV, і бомбери. Це вже там великі безпілотні засоби, які скидують, можуть там по 4 міни 82 скидувати, там танкову міну ТМ-62 можуть скидувати. По три класи. То якщо розділяти, брати по розвідникам, це Mavic-3, Mavic-3T, це термальний, то що ночний. Ну, в день 2-3 дрона втрачаємо, а то й 4 в день. Тому що засоби репу противника, вони просто кишить, там, я не знаю, там ближче до переднього краю підходиш, і в тебе волоси на руках починають дибки ставати за того, скільки там засобів репу. Якщо взяти ці FPV ударні дрони, то в зв'язку з тим натиском противника, з тою кількістю штурмів, які проводяться, ну, від 120 до 150 FPV-шок уходять в день. Чисто на використання, на виконання там бойового завдання, на враження там ворожої техніки, на враження якоїсь живої сили. Ну Ну, і от ми. великі дрони також втрачаються. Ми їх в принципі використовуємо тільки вночі, бо воно велике, і ньому його досить легко помітити, і навіть з обичного автомата збити. І також день по одному, там один в 2 дні втрачаємо, бо їх не досить так багато, цих великих там кажани, вампіри. Але також втрачаємо. Тому дуже велика потреба. І вона постійно вона на увазі, ця тематика. Тому і організовуємо збори, І от і просимо якраз, всіх допомогти. так, ми бачили відео тільки що, поки ти розповідав про це, як ви працюєте. Якщо подивитися на поле бою, це просто вижена земля, з вірвами, дирками, поламані дерева, все погорівше. І, в принципі, і зрозуміло, що майже в кожній чи ці російські траншеї, де скрізь є самі російські, господі, хотіла сказати військові, це ж не військові, це окупанти. Зрозуміло, яка кількість йде. Давай буквально ще 2 хвилинки до новин. Про приємну новину. Знов таки, у вас свято сьогодні. Ще раз вас цим вітаю. І до вас приїжджав гарант і нагороджував. Розкажи, будь ласка, як взагалі відбуваються ось такі його приїзди? Ну, з того, що можна. Це якась запланована історія, вас заздалегідь попереджають, ви там готуєтесь. Чи це так? Зараз буде гарант, і всі хопа, зібралися і нагородження. Ну, скажу так, по-чесному, завжди це як така. Ми завжди чекаємо, але проходить це все так. Клац, так, через годину будьте готові, до вас підскочуть. Точку не знаємо, час точний не знаємо. Ну, я все розумію, тому що це заходи безпеки насамперед, тому що ну, гарант приїжджає в такі місця, де кожного дня і FPV-шки прилітають, і каби.
9 кілометрів до лінії розмежування, правильно? Навіть менше було там, куди він приїжджав. До 8, можна так уже сказати. Да, там, зглядячи на те. Тому, да, заздалегідь є якась інформація, що можливо буде, але це буде так. Можливо буде. Тому там приготуйтеся. Ну, як, і особо і не готуємося. Ми, як кажуть, не воюємо не для того, щоб там бути гарно губки накрашені, щоб приїхав гарант, там похвалив нас. Все працює в штатному режимі, ніхто не відволікається від своєї роботи. Да, там, ну, максимум там підготуємо якесь місце, більш-менш, як то кажуть, щоб більш презентабельніше було, щоб, як кажуть, не стидно було зустрічати Верховного Головнокомандувача. А ви як там готуєтесь? Ну, типу, якийсь там борщик, там щось сіли, поговорили, чи це тільки офіційна історія? Добрий день, пожали руки. Ось зараз ми бачимо, президент нагороджує, всі такі красиві, при параді, в беретах такі. Ні, ну, красиві ми завжди, берет в нас також завжди десь поруч на такі моменти. Насчет приготування, там нас кожного дня, в принципі, готують, як кажуть, смачно і, ну, максимум там бутербродиків якихось може. Тому що ми розуміємо так, що у президента також своїх справ, і ми не одна ж військова частина у нього. Ми знаємо, що він до нас приїде, йому максимально швидко треба буде закрити всі свої питання, які він хотів побачити, там, почути, зробити. Тому готуємося, але це нема такого, що там прям червоні доріжки там стелимо. Все в бойових умовах, банально простенько, чайок, кофійок, бутербродики таке, щоб перекусити, бо буває, немає можливості там поїсти, сісти спокійно. І нагадаю якраз, що твоя посада – це, ну, я правильно розумію, це вищий менеджмент, так би мовити, нашою мовою. Так би, як сказати, моя посада – це як заступник командира частини по роботі з рядовим і сержантським складом, можна так сказати. О, Господи. Це і менеджмент, це і бойова підготовка, тобто це так само, як командир бригади, тільки я не трогаю офіцерів. Да. Ну і більший акцент все-таки, да, на бойову підготовку, на морально-психологічне забезпечення людей. Ну і трошки кадрової, да, політики, там розбираюсь, кого на які посади, там рядові, сержантські ставити. Слухай, повертаємося тоді до переїзду президента. Він вас нагороджав. Можна розказати, кого він нагороджав? Ну так, в двох словах, це і якого рівня були ці нагороди? Так, приїжджав президент, він так співпало, він приїхав якраз на 18 листопада, це День сержанта Збройних сил України, моє свято було, тому... А я тебе не привітала. Нагороджав сержантський склад, були не тільки з нашої військової частини, вирішили трішки так скомпонувати, там були з морської піхоти, з військових частин пару чоловік, і з других частин ДШВ були сусідів, як то кажуть, зліва-справа, там 79-ї бригади, 46-ї. От, було пару бійців там з сухопутних військ, і з ТРО також були хлопці-бійці. Ну, всі воюють, всі якусь користь, да, приносять. От, нагороди були потужні, досить потужні. Ну, скажу, за свого бійця від нас був сержант. Зараз він взагалі в батальйоні виконує обов'язки начальника бойової підготовки батальйону. Тобто він сержант, але на офіцер виконує обов'язки офіцера. Має кучу поранень, так він от отримав від президента хрест бойових заслуг. Це вже така потужна нагорода, вже, як кажуть, чуть трішки ніжче, ніж Герой України, але дуже потужна нагорода. От, і він заслужив. Позивний Калина, в нього такий потужний хлопчина. Достойні. Приїхало багато нагород, але у зв'язку з обмеженням часу, яке Верховний Головнокомандуючий мав, то мінімальний особовий склад зібрали, нагородили найбільш потужними нагородами. Це там і за мужність першої ступені була, і там за оборону України, також президентська відзнака. Наскільки це важливо для вас? Наскільки я розумію, він вже в п'ятий раз приїжджає за повномасштабне вторгнення. Наскільки, от як реагують бійці? Це дійсно підіймає бойовий дух? Чи ви вже всі такі і втомлені, і затуркані, всі на своїй хвилі, що якось воно проходить? А, приїхав і побіжали далі воювати.
Ні, дух піднімає досить, як кажуть, якось, знаєте, що коли боєць бачив, що приїхав, що собі, гарант, президент України, приїхав в цей район, де, як кажуть, через кожні півчаса кап то лягає, і бачить, що він проявив оцю увагу, проявив повагу до військовослужбовців, приїхати особисто наградити своїми відзнаками, то я скажу бійців так не для ефіра, але сердечко забивається, кров починає ганяти. Вони готові там далі йти виконувати любі завдання. Ну, це в бійців. От командування військової частини теж є свої, як кажуть, привілегії і повага до президента, що приїхав, цікавиться обстановкою. Ну, у нас є свої хитрості, ми там починаємо зразу плакатися. Боєприпаси треба, валіки треба. Загалом, після приїзду таких верховного головнокомандувача, то трішки да, так поліпшується обстановка стосовно там забезпечення і боєприпасами. А як у Там нього десь настрій? жаляться. А, взагалі, у вас була можливість просто там, ну, по-звичайному, поговорити 2-3 слова і відчути його настрій, як він? Тому що от командир, якраз ми теж говорили, каже, Зеленський приїжджає кожен раз, і він виглядає все старіше і старіше. Енергійно, ну, ще, ну, відчувається сила, а зовні, ну, так, втомленим, м'яко кажучи. Дійсно, да, втома просматрується в очах. Всі ми вже втомлені, все-таки, вже от коли ми пару днів назад, вже тисячний день війни. Тисячний день війни, то, звісно, і втома проявляється, і постійно ці інтенсивні бойові дії. Ну, як кажуть, не мені президента, я можу тільки казати хороше, і буду казати тільки хороше. Людина вже розуміє всю складність на даний момент на фронті і приїжджає максимально, старається вникнути, зрозуміти якісь проблемні питання, частини до того, як він приїжджав, зокрема до нас. І видно цю в очах, що він сопереживає нам і тобто, якщо так. А давай тоді підемо вже на ситуацію на полі бою. Ти трішечки говорив про те, що за день може бути 10 штурмів, і вони там вже давно відносно обрали таку тактику, штурм малими групами. І от тепер перейдемо до ситуації на полі бою і портрета того росіянина, чи не росіянина, ми вже не розуміємо, хто там воює, на полі бою. З ким ми воюємо, з ким ви воюєте? Ну, я б сказав, але це не для ефіру. Всі, ні для кого не секрет, як ми називаємо противника, да, не для ефіру. Ні, ну Таке трішки зрозуміло. ганебним словом, трошки, але так, ситуація на фронті дійсно, вони перейшли до такої тактики, що вже масованими такими атаками не штурмують, бо розуміють, чим більше масовки вони назбирають, тим більше ми їх FPV-шками там та різними іншими засобами, там протитанковими, тими ж самими джавелінами і стугнами, ми їх і розвалимо там. Більше металобрухту буде на полі. Тому взяли таку тактику маленьких груп, максимум там 2-3 БТРа, десь максимально швидко стараються там через поле, навіть через мінні поля шурують, де-то вигрузити піхоту в посадці, а вже з посадки ту піхоту попробуй, починаєш трошки гратися, щоб її вибити. Починаються і артилеристи вже включаються, потім і мавікісти, ті, що були розвідники, починають гранатки чіпляти до мавіків, щоб їх там трішки повиганяти з тої посадки, з тої лісосмуги. От, на багі починають мотоцикли, багі, тобто така легка техніка, класна. От, ну, справляємося із нею, ми там засипаємо поля всякими приколами для них. Тому вони загалом багі і мотоцикли ніколи не доїжджають навіть до передньої лінії. А Їх як ти іще на. оцінюєш їх тактику? Ти вже давно воюєш, ти вже бачив різних росіян, які були на нашій землі. Їхня тактика зараз, це просто вони щось вигадують новеньке, чи це, ну, реально серйозні якісь то професійні дії? Противника ніколи світ не недооцінював.
Треба розуміти, що вони теж і розвиваються і розуміють. От навіть я тебе розумію, чому вони зараз такими мілкими групами стараються. Їм нам набагато простіше десь мілкими там по 5, по 6 чоловік з різних сторін, блін, запустити, а потім вони десь зійдуться, чи вони зразу підуть там колоною наступати. Бо вже було таке, ми коли тільки переїхали на цей напрямок на початку весни, там, в кінці зими, бо з вами ми зустрічалися ще на Боровському напрямку, да, там, на Куп'янську. От, а потім нас в березні місяці перекинули сюди на Авдіївський. Ну і так, плавно-плавно вже на Покровському. Да. То от в березні місяці, по-моему, 30-го, да, березня, навіть там і New York Times писали, і BBC везде показували. Наймасованіший штурм кацапів був от саме на нас. На один батальйон йшло порядка там 32 танків, плюс там ще 15 одиниць броньованої техніки. І все це там залишилося на полі. Згорівшим тупо металобрухтом. Боже, там які ви умнічки. Я в шоці. Хлопці відпрацювали так. І от після цього штурму вони там іще пару раз намагалися там такими великими групами заходити. І все. Вони зрозуміли, що цього проти 25-ки йти на броні парадним ходом нема смисла. І вони от це питаються знаходити якісь на стиках між батальйонами, на стиках між там сусідами брати. Тобто шукають слабкі місця такими маленькими групками. Тільки десь пробили, знайшли слабеньке, ну, слабину, слабеньке місце, зразу туди починають. В ніч заходить по 30, по 40 чоловік, там по одному, по два через поле, і ми там потім двоє суток граємося, поки їх оттуда виб'ємо. Тобто, ну, таку тактику вони взяли досить розумно, як кажуть, підійшли до цього, бачать, що ми їх тут пачками ложимо, то вони вирішили хоч трошечки так уберегти свій особовий склад. Ну, все одно у них нічого не виходить і не вийде. А ось цей особовий склад, здається вам в полон? Є там можливість поговорити, побачити ці обличчя, які приходять до нас? Так, є. Ми за крайній час так досить багато навіть набрали їх і в полон. А вони самі здаються, чи ну в так як вже бій, і ви їх берете, вони там без зброї, і виходу нема. В основному в бою, я кажу, добуваємо ці трофеї. Але є такі, що й самі виходять, все, здаємося, не хочу, не буду, блін, мене тут на м'ясо кинули. І, ну, всіх, кого не брали, з ким так не спілкувались, всі розкажуть, що у них їх відправляють в останній путь. І назад дороги у них немає. Тобто їх дійсно як м'ясо, то все відправляють вперед, вернешся назад, тебе свої. А отак поговорити, сісти, ну типу, чувак, що ти тут забув? От в 24-му вже році, то було в 14-му, 22-му, тепер 24-й. Там наче деякі люди, ну типу, не те, що просинаються, але ну панікувати вже починають. Маленька, крихітна частинка. Але от вони прийшли, і що? Він такий, гей, парад, Київ, чи що в них в голові? Ну, всі вони розказують, що в мене не було вибору, мені вгрожали там тюрмою, призвали, заставили. І це. Ну, ми з ними сильно тут і не панькаємося, не балапі, ми вибиваємо з них, як кажуть, потрібну розвідінформацію, та, що нам потрібна для ведення бойових дій. А далі з ними вже розбираються свої спецструктури, там, витаскую з них по максимуму, чого вони тут прийшли. Нам треба знати, звідки він прийшов, скільки там іще таких, як він, де він бачив артилерію їхню. Тобто, ну, ми беремо для себе з них свою інформацію. А то і лізти їм в душу, це не наша забота. Наша забота тут на передній лінії по максимуму їх зупинити, по максимуму їх набити, блін. Тобто, ну, нам ніколи цим займатися, там лізти їхню душу і спрашувати, чого ж він все-таки пішов сюди. Ну, зрозуміло. Ми їх уже бачили як противника, і все. Слухай, це... а от така фраза про те, що треба поважати ворога. Ну, війна, от я раніше від хлопців таке чула. Це взагалі реально в реаліях сьогодення поважати ворога? Ні. Я ж, якщо так повернутися на 5 хвилинок назад, я сказав, потрібно не поважати ворога, а потрібно не недооцінювати ворога. Отак от. Ми вже трошечки по-іншому, тому що поваги до них ніякої немає. А от недооцінити його, це може призвести до плачевних наслідків. Тому треба
бути готовим, розуміти, що ворог також не стоїть на місці, розвивається. На даний момент дуже велике проблемне питання. Вони почали використовувати FPV на управлінні оптоволокном. Тобто ці FPV ні дрон, ні РЕП ніякий не бере, нічого, і це, грубо говоря, протитанковий засіб, який нічим не візьмеш, крім, я не знаю, там, з помпової рушниці питатися по ньому, там, збити його на підльоті. Але ж воно також швидко летить, і зреагувати не завжди вистачає там часу і можливості. Як ти бачиш, ти командування, розвиток війни на найближчі місяці? Я розумію, це дуже важке, складне питання. Тут кожен на їх 5 хвилин не розуміє, що відбувається. Але, тим не менш, ви ж якось плануєте і якось бачите цю шахову дошку? Ну, дані кажуть, ми більше, так скажу, я і моє командування, ми більш тактичні все-таки ланки, да, а не стратегічні. Це так вже стратеги там роздумують. Тут. Але ми також, да, бачимо ж реалії, які зараз проходять. Ну, готуємося, як завжди, готуйся до найскладніших випадків, до найнебезпечніших. І тоді, якщо навіть не воно прийде, то тобі буде проще. Це нас так завжди учили. Це час, я так і сержантів зараз своїх учу. Ти готуйся до найгіршого, і тобі, можливо, воно і не прийде цей час, але треба бути готовим. Тому максимально, да, ми бачимо, що вони зараз лізуть. Зараз от у сусідів справа, там на Курахівському напрямку, вони так Курахово стараються максимально зайняти. На нашому напрямку максимально стараються Покровсько обійти з обох сторін, взяти його, як кажуть. Ну це в них така тактика вже ще з 22-го року, там з кінця 22-го почала. Той же самий Бахмут вони так старалися. Спочатку взяти Клішню, відрізати логістику, а потім уже заходити в саме місто і вести там місті. І в місті в них краще виходять, бо в них особового складу набагато більше. І нам досить складно вести з ними тут, як кажуть, міряться. В чистому полі ми їх ложимо, як кажуть, пачками, у нас вистачає сил, засобів. А от в місті вони за рахунок своєї цієї масованості, як таргани там налітають, займають кожну там хатинку, кожну щілинку, то досить важко їх уже там вибити і, як кажуть, перемогти. Тому максимально зараз стараємося не допустити до цих підходів, до Покровська, щоб потім, як кажуть, не прийшлося воювати за місто. Скажи, будь ласка, тоді переходимо до майбутніх можливих мобілізованих чи тих, хто вже мобілізований, про підготовку і емоційну, і фізичну, ну і взагалі у вас же свій рекрутинг, і що ви зазначаєте, те, що максимально з мінімальним втручанням ТЦК. От в двох словах розкажи, у нас ще там 5 хвилин до завершення ефіру, щоб ми вклались. Так, да, ми в місті Дніпро, у нас є свій рекрут-центр, в якого завжди цілодобово, як кажуть, відкриті там двері, номер телефону всі знають на всіх, як кажуть, сайтах і в наших сторінках все є. Да, так як ми являємося бригадою першочергового комплектування, зараз такий великий плюс для нас, що ми маємо напряму, командир військової частини має право напряму приймати військовослужбовців до себе. Тобто він приходить, людина в рекрут-центр, розповідає про себе, дивимося про його там спроможності, вміння, вибираємо йому посаду, даємо йому лист там відношення, на яку посаду ми його беремо, допомагаємо, ведемо через ТЦК, тому що, ну, єдине, ми зараз поки що не можемо цю ланочку обійти, тому що медична комісія, ВЛК, так називаємо, військово-лікарняна комісія, проходить все одно при ТЦК, тобто ТЦК дає направлення. Але ми ведемо цю людину, він проходить комісію, і ми направляємо військовослужбовця зразу до нас в військову частину, накаплюємо якусь групировочку і відправляємо на базову загальну військову підготовку. Базова загальна військова підготовка у нас в центрі ДШВ знаходиться, в Житомирі там проходять. Повертаються вже після БЗВП, і далі ми вже займаємося військовою частиною підготовкою цього особового складу. Максимально намагаємо, не те, що намагаємося, а гарантуємо, що якщо ми вам обрали людині посаду там водія, то командування військової частини зробить все, щоб людина після закінчення цієї базової загальноїської підготовки, він буде саме водієм. Бо ці такі моменти були там ще на початку, так кажуть, та будеш там
пілотом безпілотника, не встиг приїхати, посадили на броню, оділи каску, дали автомат, все, вже десь в посадці, блін, вже там копає, щось штурмує. Такого у нас немає, стараємося оградити такі випадки. Ну, цим якраз і хочемо підняти авторитет цивільської частини, обіцяючи, що все. Є посада, на яку ми вас беремо, ми максимально приложимо зусиль на навчання, навчити всіх цих фахових навичок для цієї посади. І далі, да, кожен принесе свою якусь маленьку крапельку для перемоги. Ну, слава Богу, що є такі фахівці, як ти, твої побратими, які ще з 14-го року живі, здорові, пройшли величезний шлях і можуть зараз поділитися своїм досвідом, просто величезним, скаженим, класним досвідом, змобілізованими. І це просто безцінно. Давай пригадаємо тоді тих, хто віддав вже своє життя за нашу країну в цій жахливій боротьбі. Я розумію, що ми не можемо, на превеликий жаль, прям сказати про всіх, але про кого би ти хотів сказати, тобі слово. Досить багато і друзів, і побратимів бойових забрала ця війна, тому не хотів би виділяти окремо когось. Єдине скажу, що да, там розбив колись телефона свого мобільного, ну і купив новий, там, і давай перекинув з облачного там сховища контакти, почав так трошки їх там щось наплужив, телефон там їх поробило по три копії, і я почав трошечки чистити. І так, знаєш, коли після 30-го видаленого номера починаєш розуміти, що ти з людиною разом там воював, разом десь там над одним столом той кусок хліба ділив. Зараз її немає, тому, ну, але ми завжди поважаємо, вшановуємо, держимо зв'язок з сім'ями службовців. Ведемо, ми зараз на практику, ведемо книгу пам'яті, тобто ми всіх пам'ятаємо. Зараз переходимо на новий рівень, хочемо зробити це в електронному вигляді, щоб кожен мог зайти, прочитати про кожного героя цієї війни, загинувшого, який віддав найцінніше, що мог віддати, він віддав своє життя. І щоб могли кожна людина мала зайти у нас на сайті, зайти в цю книгу пам'яті, прочитати про кожного, що він зробив. Ну, як-то так. Тому не буду, пробачаюсь, не буду ні на кому акцентувати увагу, бо багато є таких хлопців. Хочу нагадати, що кожен ранок о 9-й годині хвилина пам'яті про загиблих за Україну. Тож, якщо ви в місті, зупиняйте автівку, просто зупиняйтесь, постійте цю хвилинку, помовчіть. Це така маленька честь, яку ми можемо віддати. Таке фінальне питання, знову таке дуже якось абстрактне і не абстрактне. А чи є якесь то правило, як можна вижити на війні? Як в тебе себе зберегти? Ну, по-перше, під час навчання треба максимально в себе поглинути ту інформацію, яку інструктора, які вже вижили на полі бою, тобі постараються передати. Друге, ну, зрозуміло, сказати так, не боятися, не боїться тільки там психічно хвора людина. Адекватна, здорова людина, в неї завжди буде якийсь там страх. І іноді страх, але не паніка, не панічний страх, а розумний страх, він відкриває там навіть деякі можливості і надприродні здібності, я так навіть теж сказав. У самого часу я взагалі бігати не люблю, хоча раніше там і спортом займався. Я займався боксом, я завжди казав, що мені бігати, якщо я можу зупинитися, дати відсіч так. Але під час якихось обстрілів включається такий спринтер в тобі, що... На марафон. Усейн Болт позавидував би, да. Тому, ну, що, робити тільки, як кажуть, робити, що від тебе вимагають, вчитися, не забувати про самопідготовку. Не забувати про свою фізичну витривалість яку-то. От, та, теж навіть спортивна, як кажуть, передача спортивна. Тут хотів би, да, наголосити на цьому, що під час бою іноді хлопцям приходиться по 7 кілометрів проходити, бо машиною туди не під'їдеш, їх піввішки зразу розносять. І тому великий акцент ми в військовій частині також звертаємо на фізичну підготовленість. Саме на виносливість, тому що, ну, буває таке, що там два тижні приходиться там без сну,
нормального, без перепочинку, де то воювати, сидіти, типу, блазити по тих окопах, по посадки, проходити в мінімум в день там по 10, по 15 кілометрів, це все в повному спорядженні. Тому ті, хто ще не почав, як то кажуть, піклуватись про своє здоров'я там і про фізичну якусь там витривалість, то час задуматись, тому що війна, вона не обходить стороною нікого. І не сьогодні, завтра там кожному десь прийдеться з нею стикнутись. Дякую, що ти якраз на цьому зазначив. І я, в мене до тебе ще купа питань, але на превеликий жаль, я маю завершувати ефір. Я дистанційно тебе і всіх обіймаю і щиро вам дякую. І ще раз вітаю вас з вашим днем. 21 листопада, нагадаю, відзначає День десантно-штурмових військ Збройних сил України. Віталій Пискун, головний сержант 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади був поруч зі мною. Слава Україні! Героям слава! Дякую за привітання. Да, почуємося вже через тиждень у проєкті «Наді Васіна Шоу». До побачення!